Тернопільщина серед лідерів вакцинації від COVID-19. Перший її етап в Україні стартував 24 лютого, а вже наступного дня розпочався й у нашій області. Станом на 11 березня у нашому краї працює 9 мобільних бригад, які провакцинували 2508 мешканців області вакциною AstraZeneca CoviShield. Тернопільщина на 4-му місці за темпами щеплення від COVID-19 в Україні. Ми вже приступили до другого етапу з дозволу Міністерства охорони здоров'я. Тобто ми вакцинуємо не тільки лікарів, які працюють з ковідом, ми вакцинуємо не тільки медичних працівників. Ми почали сьогодні вакцинувати і лікарів центрів первинної медико-санітарної допомоги. Сьогодні уряд дозволив, крім лідерів думки, активно рекомендував сьогодні залучати і учасників АТО, працівників державних установ, які є лідерами в чомусь, взірцями. З усіх вакцинованих в області лише 12 людей відчули підвищення температури тіла і загальну слабкість організму. Та медики зазначають, такі симптоми є нормою і передбачені інструкцією вакцинації. Будь-яка вакцина передбачає якоїсь певної реакції, тому що в організм вводиться завідомо відомий якийсь збудник, і організм має на нього прореагувати. Кожен організм по-індивідуальному, але щоб якихось таких надзвичайних важких, які підлягали госпіталізації, таких випадків не було. Станом на 11 березня в Україні першу дозу вакцини вже отримали понад 38 тисяч людей. Загалом на першому та другому етапах вакцинальної кампанії планують вакцинувати 3 мільйони українців.